Свято для родин захисників. У будинку воїна цими вихідними для малечі влаштували справжні різдвяні забави. Зокрема, співали колядки, розмальовували пряники та дарували солодкі сюрпризи. Батьки ж кажуть, що особливо зараз в умовах пандемії та у час бойових дій на сході України такі добрі події неабияк важливі. Свято вдалося, свято гарне, воно нам потрібне. В такий нелегкий, тяжкий час, особливо, коли наші хлопці десь там на Донбасі, на тій війні, яка нам взагалі не потрібна. Дуже гарне, дуже раді, що нас запросили. Малі дуже подобається, вона любить, як колядують, як співають, вона танцювала. Так? Приємно, що взалітки свята відбуваються і не забувають за дітей учасників бойових дій. Дуже приємно, що кличуть нас, незважаючи на те, що діти вже великі. Ну, фактично, від самої війни ми десь ходимо та самообороною. Мені дуже-дуже-дуже приємно, що не забувають, що кличуть. Такі події також служать у якості психологічної підтримки бійців, які повернулися зі сходу, та родин тих, хто віддав своє життя задля мирного життя українців, кажуть представники будинку воїна. Людям, можливо, більшості не потрібно якісь там великі соціальні допомоги. Їм потрібна увага і розуміння того, що те, що вони робили і роблять, що це все не даремно і це все для майбутньої держави. Ну і свято, Різдво. Різдво ніколи ніхто не відміняв. Навіть самі гірші часи люди святкували Різдво, бо це велике свято. Ми країна християнська і це з нами правда, з нами Бог, з нами Україна. Організували цей різдвяний вечір представники Народної самооборони Львівщини, які вже не перший рік поспіль влаштовують подібні дійства та вітають наших військовослужбовців. Волонтери самооборони робили багато разів, кілька років поспіль, такий вертеп волонтерський на схід. Ми їздили на передові позиції, там, де наші захисники сьогодні в холодних окопах і бліндажах захищають кожного з нас, дають нам можливість святкувати. А вирішили цього року зробити у Львові для тих, хто є зараз тут. І додають, що солодкі подарунки дітям військовослужбовців уже традиційно передали різдвяним конвоєм волонтери з Німеччини.